громадська організація Transparency International та GFK Україна спільно з однією з найвпливовіших світових аудиторських компаній проведено опитування щодо комплексної картини стану справ із корупцією. Волинська область стала єдиною в Україні, де рівень корупції знизився. Тобто констатуємо факт всесвітніх громадських організацій, які проводили на території України таке дослідження. Тобто у всіх регіонах України спостерігається там збільшення, єдина область Волинь десь менше. В свою чергу і ми не сиділи осторонь, в силу наданих повноважень координували дії правоохоронців та щоденно працювали. Цього року виявлено та розслідування корупційних злочинів зросла втричі, ніж у минулому році, з 29 до 91. Більше як у півтора рази скеровано до суду кримінальних проваджень, 33 проти 19 у 2014 році. Кожне третє з них про отримання неправомірної вигоди. Вже завершено розслідування щодо двох інспекторів з охорони навколишнього природного середовища, відділу екологічного радіологічного контролю на митній території області, які вимагали та отримали від суб'єктів господарської діяльності неправомірну вигоду за швидкий та безперешкодний екологічний контроль та оформлення відповідних документів. В минулому місяці проведено реалізацію та викрито на хабарі працівників Любомльського райвідділу внутрішніх справ старший уповноважений ДСБС за хабар 4 тисячі гривень. Там досудове розслідування триває і там є перспектива щодо реєстрації провадження щодо начальника цього підрозділу. Також за фактом реалізації деревини керівниками Держлісгоспів за заниженими цінами, що призвело до втрат прибутку більше 700 тисяч гривень. Відносно керівників двох районних лісгоспів, які заподіяли збитки майже на 200 тисяч гривень, провадження скеровані до суду. На даний час підготовлено підозру колишньому директору Маневицького державного лісгоспу Коліснику. Питання корупції буде залишатись завжди для мене та для органів прокуратури області як перший пріоритет.